Діагноз коронавірус. Минулої доби почули 148 жителів Одещини, з них 46 одесити. Серед 64 659 випадків інфікувань в регіоні перехворіли 2377 дітей та близько тисячі медичних працівників. Більше 200 пацієнтів перебувають в інфекційній лікарні у важкому стані. У Мінохорони здоров'я повідомили про 24 померлих від ускладнень, спричинених коронавірусом. З початку пандемії загальна кількість зросла до 2821 летального випадку. Кількість тих, хто видужав за добу, значно перевищила число хворих. Така динаміка спостерігається останні 3 тижні в усіх регіонах України.